До клініки ми приїхали у 2016 році, пройшли один курс реабілітації. У 2017 році відвідали два рази клініку у рік. Артемко після другого разу почав сам злазити з дивана. І ми повзали. Після третього разу, це було листопад-грудень 2017 року, Артемко почав говорити і почав робити перші кроки самостійно. Були падіння, вставав, пробував сам ходити. Ну, четвертий раз ми приїхали в цьому році. Після цих двох тижнів реабілітації Артем почав більше робити кроків, сам почав підніматися. Бігти, розвертатися сам. Бувають і падіння, але встає і далі починає йти. Може зробити зараз кроків 40-45. Дуже старається, йому подобається. Словник дуже... В поїзді, так. Дуже в нього великий словниковий запас. Почав вимовляти букву «Р», говорить цілі речення. Йому подобається реабілітація, подобається займатися на масажі, на ЛФК, на інших процедурах. Виявляє великий інтерес під час проходження такої процедури, як кистевий маніпулятор, коли дитина грається на комп'ютері. Подобається йому дуже і сама клініка, подобаються інструктори, які допомагають. Хотілося сказати велику подяку висловити нашому лікарю, всім, хто додає клопітку і праці до того, щоб дітки наші почали ходити, розвивалися і були хорошими дітьми, так? Дякую за допомогу.